Завершується будівництво храму у Волновасі, який споруджують волиняни. Благодійний фонд «Волинь-2014» відзначив найщедріших меценатів. Напередодні відбувся аукціон, де директор ТЗОВ «П'ятидні» Валерій Діброва придбав стареньку волинянку за 200 тисяч гривень. Таку ж суму виклав за дві картини, написані бійцем АТО і керівник сільськогосподарського приватного підприємства «Несвіч» Володимир Кучера. Ці гроші підуть на добудову церкви. Цей храм навіть... Скажу так, духовно, навіть не просто храм, а духовно-просвітницький центр стане осередком українства в місті Волноваха, а відтак з нього, я переконаний, що пустить своє коріння по всьому Донбасу, по самих східних точках України. Керівництво фонду «Волинь-2014» подякувало благодійникам, а також вручило символічні ключі-капсули. Їх виготовили як сувенірні, але вони є прототипом тієї, що заклали у фундамент храму. Це проект Волині, проект, який в першу чергу підразуміває вдячність до наших воїнів, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. А друге – це пам'ять про них. Це підбадьорення нас, пам'ятати, наскільки постійно треба бути пильним до небезпеки, яка може прийти зненацька. На сьогодні у Волновасі вже освоїли понад 2 мільйони гривень. За ці гроші зведено сам храм, поки що без куполів, закладено фундаменти під дзвіницю, капличку та громадську вбиральню на території. 17 грудня відбулося освячення хрестів на куполах, які будуть встановлені найближчим часом.